В пам'ять новозавітньої події, коли Ісус Христос умивав ноги своїм апостолам, у Страсний четвер в Успанському храмі Української православної церкви Київського патріархату єпископ Варсонофій здійснив чин умивання ніг священникам. Дорогі браття, дорогі миряни, я сьогодні благаю Господа нашого Ісуса Христа, аби Він через свою любов і благодать увійшов у кожні ваші серця, у ваші родини, благословив вас, наповняв своїми щедротами, своїм розумом, своєю благодаттю. За давнім християнським чином спостерігали прихожани церкви, які зібралися в храмі для молитви. Більшість з них зізнаються, про обряд умивання ніг чули, однак на власні очі подібне бачили вперше. Я була в перший раз присутня на умивінні ніг. Звичайно, я читала в Євангелії про це, але в перший раз побачила якраз на Закарпатті. І пов'язані досить приємні такі чисті почуття, тому що це відбувається в чистий четвер. Священнослужителі кажуть, значення християнського обряду умивання ніг потрібно розуміти як прояв служіння та смирення. Кожного року в Страсний четвер в різних храмах нашої єпархії відбувається такий чин для того, щоб перше і ми, священники, духовенство, єпископ, прийнялися цим духом умивання ніг, цим всіма молитвами, а і для того, щоб і наші парафіяни, люди, прості християни бачили, що і такий є крок в Церкві Христовій. Ми, наслідуючи цю традицію, згадуючи ці величні події, під час архірейського богослужіння завжди здійснюємо цей чин у православній церкві, чин умивання ніг, в якому уподібнюємось самому Господу Ісусу нашому Христу, і священники уподібнюються самим апостолам. Тим самим ми показуємо і мирянам, і нагадуємо один одному собі, що Господь показав, що господар не може більший бути від свого раба, а відповідно мусить бути смирення, мусить бути повага один до одного і любов. На думку правлячого архієрея, цей приклад є нагадуванням кожному, хто покликаний служити своєму народу, як він повинен виконувати свої завдання.